Доброго вечора. В ефірі вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. І сьогодні я, Ольга Бережна, розкажу вам про події, які відбулись в місті та області 29 березня. Тож, на початку стисло про головне. Понад 500 правоохоронців, крики, штурм будівлі та ультиматуми. В Миколаєві відбулася сесія обласної ради. Активісти вимагали відсторонення голови облдержадміністрації. Хочемо, аби депутати, як люди, які гарантами законності, вони мають висловити свою позицію, і в них є повноваження висловити недовіру. Тому ми хочемо поспілкуватися з депутатами. В художньому російському драматичному театрі відбувся допрем'єрний показ романтичної комедії «12-та ніч». Це як відпочинок, прийти і подивитися на акторів, як вони показують виставу, як вони передають духовно свої почуття. Це дуже вражає. Миколаївськими акторами працювала харківська режисерка Ольга Тернова. В Миколаєві стартував всеукраїнський футбольний турнір серед дівчат. Відбуваються чудові змагання, називається Чемпіонат України з футболу серед дівочих команд Ю-15. Це дівчата вік 2003-2004. Це як і фінальні змагання, перша ліга, дві кращі команди будуть виходити у вищу лігу. За першість змагались 12 команд зі всієї України. Понад 500 правоохоронців, крики, штурм будівлі та ультиматуми. В Миколаєві відбулася сесія обласної ради за участі активістів. Протестувальники вирішили силою потрапити до сесійної зали та особисто донести депутатам свою вимогу відсторонити Олексія Савченка від виконання обов'язків. Що з цього вийшло, бачив Олександр Гордієнко. Мітингувальники почали збиратися за годину до початку сесії. Вимога одна – відсторонення голови ОДА Олексія Савченка на час слідчих дій по справі самогубства виконуючого обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту Волошина. Хочемо, аби депутати, як люди, які гарантами законності, вони мають висловити свою позицію, і в них є повноваження висловити недовіру. Тому ми хочемо поспілкуватися з депутатами. До заздалегідь проанонсованої акції протесту планували залучити близько 1000 мітингувальників. Організатори зазначили, що учасники будуть із різних міст України. Для посилення охорони публічного порядку і я звернувся до керівництва Національної поліції щодо надання приданих сил для забезпечення тих заходів, які є превентивні. Всі, хто долучився до акції протесту, поверхнево обшукала поліція. Допомагали стежити за дотриманням заходів безпеки правоохоронці та спецпризначенці з Одеси та Херсона. Для забезпечення публічної безпеки і порядку було прийнято рішення організувати по периметру живу цепь з правоохоронців для виявлення незаконних та заборонених предметів. Поверхневий огляд. Мітингувальники вимагали, щоб на сесію пустили 50 їх поплічників, але поліція наполягала, що їх має бути не більше 30. Сторони згоди не дійшли і почався штурм. Все ж таки, потрапивши до сесійної зали, активісти знов сформулювали свою вимогу – внести до порядку денного питання щодо висловлення недовіри. Сам голова облдержадміністрації Олексій Савченко на засідання не з'явився. Його радник Ярослав Індиков каже, голова хворіє і зв'язку з ним немає. Ще протягом щонайменше тижня, а можливо навіть і більше, він буде лікуватися, а в Миколаєві його не буде. Тому, на жаль, безпосередньо отримати коментарів до Олексія Юрійовича зараз неможливо з технічних причин. Технічних, я кажу, що з ним немає зв'язку зараз і його немає на місці, тобто він фізично просто не може вплинути на будь-що, що тут відбувається. Тож деякі депутати зауважили, що юридично, через відсутність Олексія Савченка, розглядати питання про висловлення йому недовіри неможливо. На дотриманні регламенту наполягала і голова облради Вікторія Москаленко. Спершу Олексій Юрійович має відзвітувати. Сьогодні поставити на голосування протокольне доручення сесії про проведення в квітні місяці позачергової сесії з звітом голови ОДА, запрошенням всіх представників громадськості, для того, щоб голова ОДА зміг зробити свій звіт і після цього поставити питання на голосування про прийняття звіту чи не про прийняття звіту, чи його недовіру.
38 з 40 зареєстрованих депутатів проголосували за. На підготовку звіту голові ОДА дали 2 тижні, після чого мають скликати позачергову сесію, на яку він зобов'язаний з'явитись. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Центральному суді Миколаєва розглянули питання про прийняття додаткового рішення у справі Олександра Сінкевича. Екс-голова Миколаївської міськради вимагає негайно відновити його на посаді міського голови, не чекаючи закінчення строку для подачі апеляції. Сам Олександр Федорович на засідання не з'явився. За словами його захисників, посадовці наразі немає в місті. Його інтереси представляли адвокати. Вони звернулися до судді Наталії Черенкової з заявою про негайне відновлення Сінкевича на посаді міського голови. Адже, незважаючи на рішення суду від 16 березня, обов'язки мера він наразі не виконує. Адвокати вважають, що це порушує місцеве самоврядування. Представники юридичного департаменту Миколаївської міськради не мали нічого проти заяви Олександра Сінкевича. Подаюся на розсуд суду. Прошу прийняти рішення по клопотанню позивача, винести до нового матеріального та процесуального права. Вислухавши сторони, суддя вирушив до дорадчої кімнати. Свій вердикт оголосить 2 квітня о 10 годині. Адвокат Сінкевича зазначив, очікують на законне рішення. В нашому розумінні законне рішення – це рішення про задоволення нашої заяви, оскільки міський голова має працювати, оскільки його обрали люди, оскільки закон передбачає, що у випадку звільнення з посади має бути поновлений, от, і це має бути зроблено негайно. Нагадаємо, 16 березня рішення сесії Миколаївської міськради про відсторонення Сінкевича суд визнав незаконним. З того моменту міськради є 30 днів, аби подати апеляцію та оскаржити це рішення. За словами виконуючої обов'язки міського голови Тетяни Казакової, вона цього робити не буде. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там минулої доби бойовики російсько-окупаційних військ 54 рази обстріляли позиції українських захисників, застосовуючи при цьому озброєння, заборонене Мінськими домовленостями. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Зокрема, на Донецькому напрямку із забороненої 122-мм артилерії противник вів вогонь по наших позиціях в Широкиному. А 120- та 82-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та озброєння бойової машини піхоти по укріпленнях поблизу Павлополя та Гнутового. Також 82-мм міномети ворог застосував поблизу Водяного та Пісків. З гранатометів різних систем обстріляні захисники Авдіївки, Новотроїцького, Опетного, Кам'янки, Широкиного, Талаківки та Пісків. Миколаївські рятувальники продовжують вдосконалювати свої вміння. Влаштували гарнізонні тактико-спеціальні навчання на базі однієї з місцевих друкарень. Мета навчань – вивчення характеристики об'єкту та закріплення навичок гасіння умовної пожежі. За легендою, пожежа виникла через коротке замкнення електропроводки станка газетного цеху. Співробітники друкарні викликали пожежних. Пожежа у нас возгорання, коротке замикання обладнання произошло. Производственном цеху. Срочно отключаем, обеспечиваем не помещение, а в целом весь корпус. За викликом прибули рятувальники. На той момент полум'я охопило приміщення газетного цеху на площі 200 квадратних метрів. Вогонь встиг розповсюдитись на коридор та суміжні приміщення. Призначення друкарні – виробництво поліграфічної продукції. Його пожежну небезпеку становить велика кількість паперу, побутова техніка та виробниче обладнання з великою потужністю електродвигунів. Вогнеборці здійснили пошук людей, які залишилися відрізаними від шляхів евакуації. Обстановка ускладнювалась наявністю 5 чоловік, які потребували допомоги. 3 з них могли самостійно в супроводі пожежних покинути небезпечне приміщення. По 2 проводилося деблокування відділами аварійно-рятувального загону. Загалом у навчання задіяли 9 машин та 40 чоловік особового складу. Учасники впоралися із завданням на оцінку «добре». Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні миколаївці мали можливість особисто познайомитися зі столичною письменницею Іриною Даневською. Зустріч відбулася у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Ірина Даневська захоплюється історією зі шкільних років, але вирішила не йти у науку та обрала для себе письменницьку діяльність. За ці 12 років Ірина написала 5 історичних романів. Робота як письменника дозволяє мені, по-перше, проявити себе, не зважаючи на авторитети і керівництво, як це потрібно в нашій історичній науці. Завжди, ростучи по кар'єрній драбині, треба оглядатися на визнані авторитети. Я можу собі дозволити те, що не може дозволити, ну, як письменник, що не може собі дозволити фаховий історик. Історик Леонід Ржепецький використовує книжки Ірини Даневської в своїй роботі. Каже, прийшов на зустріч, аби особисто познайомитись з авторкою та поставити їй кілька запитань. Мене цікавить, в яких історичних архівах працювала письменниця, чи тільки у нас, в Україні, чи в тих архівах, які зараз відкриті і в Варшаві, і в Швеції, в Стокгольмі. А от 11-класниця Лілія з творчістю Ірини не знайома, але дівчина зацікавила назва одного з романів письменниці. Мене зацікавив те, що це історичний роман. Я хочу дізнатися більше про цю книжку, про автора. Я мрію стати культурологом, тому я прийшла на цей захід, щоб дізнатися більше. І я думаю, що вони допоможуть мені в майбутній професії. Ірина Даневська раніше у Миколаєві була тільки проїздом. Сьогодні мала можливість прогулятися нашим містом. Каже, воно їй сподобалось, тож цей візит не останній. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Шекспір у Миколаєві. В художньому російському драматичному театрі відбувся допрем'єрний показ романтичної комедії «12-та ніч». З миколаївськими акторами працювала харківська режисерка Ольга Тернова. Як вона адаптувала текст великого драматурга та які враження викликала вистава у миколаївських глядачів, знає Світлана Кльосова. Вхід на допрем'єрний показ вистави безкоштовний. Місця у залі майже повністю заповнені. І не дивно, зазначає директор театру Артем Свистун. Адже «12-та ніч» – романтична історія, яка розкриває вічні теми. Події, які відбуваються в цій виставі, актуальні кохання, присмак зрад, присмак подій, там, вирі, які відбуваються в цій виставі, романтична комедія. Бо ми вже багато комедій там, бутових, комедій, трагікомедії, але це романтична комедія, щоб прийти в театр, відпочити. Перша прем'єра шекспірівської «12-ї ночі» під керівництвом Ольги Тернової сталася ще у 2009 році. Режисерка впевнена, п'єси великого драматурга ніколи не втратять своєї актуальності. Шекспір – це хороша класика. Як... Шекспір – це хороша класика, як, скажімо, Чехов, Горін або Бумарше. Я думаю, він ніколи не застаріє, тому що в нього є своя філософія, абсолютно неповторна мова і чудова іронія. Ольга Тернова зауважує, п'єси Шекспіра великі за обсягом, тому режисер адаптувала текст під сучасні театральні норми та скоротила його. У Шекспіра була необхідність писати п'єси на певну кількість часу. Це була тоді норма, і він слідував їй. Зараз спектакль виходить в дуже різних форматах. Маємо право робити те, що для нас актуально. У цій п'єсі залишилася тільки динаміка і найсмачніші речі. Я прибрала всі можливі ленти і залишила ті штуки, в які цікаво гратися акторам, і те, що я хотіла, щоб прозвучало для глядача. Руд жінки не винесіть п'єння такої могучої страсті, як моя. Ні. В жінському серці слишком мало місця. Воно любов не може бути. 12 акторів у яскравих карнавальних костюмах, влучні жарти та вдало підібрані декорації. Глядачі з цікавістю спостерігали за дійством на сцені. Такого роду театральний матеріал, п'єса Шекспіра – це хороший привід відірватися від своїх звичних справ, від якихось своїх думок, відпочити, видихнути і добре посміятися. Гарно оформлена сцена, мені дуже сподобалися костюми, сподобалося інтер'єр, так би мовити. Бракує музики, ми вже тут з колегами сидимо, обговорюємо, хотілося б більше динаміки, більше музики. Разом з товаришами завітав на спектакль Дмитро. 3 дні тому приїхали з Харкова на військове стажування в одному з миколаївських полків. Вирішив відвідати спектакль, адже вважає похід до театру гарною можливістю культурно відпочити. Це як відпочинок, прийти і подивитися на акторів, як вони показують виставу, як вони передають духовно свої почуття. Ну, це дуже вражає. Прем'єра спектаклю відбудеться вже сьогодні о 19:00.
Далі режисер Ольга Тернова повернеться до Харкова. Має вже 3 нових проекти. Світлана Кльосова, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. Благословіть жінку. Так називається свято жіночої краси, творчості та натхнення, яке відбулось 29 березня в Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій. Там побувала і наша знімальна група. Листівки з авторськими акварельними та графічними принтами, картини, намальовані хною, та жіночі прикраси. Свої вироби ручної роботи презентує миколаївська художниця і дизайнер прикрас Євгенія Чабанова. В цьому році це перша виставка, перша ластівка. Для мене це можливість поділитися своєю творчістю з людьми, зарядитись позитивом від інших людей, також подивитися на їхню творчість. Дівчина каже, з усіх її представлених робіт особливу увагу відвідувачів привертають саме жіночі прикраси і сухоцвітів. Виготовлення кожної з них є копіткою і тривалою роботою. Це дуже цікавий трудомісткий процес насправді. Для цього спершу збираються квіти, засушуються, протягом місяця вони сушаться за спеціальними технологіями. Потім вкладаються в силіконові форми і заливаються ювелірною епоксидною смолою. Окрім прикрас Євгенії, тут можна побачити роботи ще 7 майстринь. Плетені корзинки, вишивки, ляльки, авторські текстильні іграшки. Кожен знайде те, що йому до вподоби. Наталя Берестецька каже, її ляльки подобаються як дітям, так і дорослим. Можна подвигати, у них міняється настрій. Ними можна грати, їх можна посувати, у них змінюється настрій. Можна дати в руки їх, пограти, поставити в якусь цікаву позу. Вони інтер'єрні, як прикраси інтер'єру. Мене надихає все – природа, персонажі казкові. Просто дитина, яка пройде повз, кіно яке-небудь. Я намагаюся від душі працювати. На виставку завітали кілька десятків миколаївців, здебільшого студенти. Дехто вже може поділитися своїми враженнями. Можна зробити висновок, що жінка – це майстриня усього мистецтва. Я б запропонувала створювати курси, щоб ми самі могли вчитися і теж таким захоплюватися. Окрім виставки, організатори підготували святкову концертну програму за участю творчих колективів та солістів міста. Сьогодні будемо знову вітати наших чудових, гарних, талановитих жінок, вітати їх з таким святом весни. Будемо дарувати їм гарний настрій. Ми запросили артистів, які будуть своїми художніми, також своєю творчістю ділитися сьогодні з нами. Тому жінка, і ще раз жінка, свято жіноче, святкуємо. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Синці, кров та запекла боротьба. В Миколаєві стартував всеукраїнський футбольний турнір серед дівчат. 12 команд зі всієї України змагались за першість. Відбуваються чудові змагання, називається чемпіонат України з футболу серед дівочих команд Ю-15. Це дівчата вік 2003-2004. Це як і фінальні змагання, перша ліга, дві кращі команди будуть виходити в вищу лігу. 4 групи по 3 команди змагаються за звання чемпіона України. Зараз на полі Житомирська і Хмельницька збірні. Останні поступили супернику. Серед гравців і 15-річна Юлія Юрків. Дівчина понад 6 років грає у футбол. Програш своєї команди сприймає спокійно, але запевняє, надалі посилять свої тренування та врахують всі помилки. Гра була напружена, викладались на всі 100, але якщо був програш, ну, програла команда, значить не на всю викладалася. Мало тренувань, треба більше досягати, хотіти, головне – хотіти виграти, я думаю, все вийде. А ось житомирська команда радіє перемозі. Враження приємні, адже ми сьогодні перемогли. Ми перемогли в сильної команди Хмельницької області, до цього програли тільки команді господарів, команді Миколаївської області, тобто команда в нас молода. Ілона Чорна – капітан збірної Житомирської області. Розповідає, готувались довго, перемога далась нелегко, адже суперники були сильні. Ця перемога нам далася дуже важко, але ми молодці, ми постаралися і ми перемогли 1-0. Емоції дуже позитивні. На майбутнє хочемо далі старатися, ще більше і перемагати на сильніших командах.
Переможці цього етапу змагань піднялись на одну сходинку в турнірній таблиці і тепер можуть виборювати п'яте місце. А от боротьба за абсолютне лідерство ще триватиме. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Такою була інформаційна картина дня 29 березня. Дякую, що були з нами, а ми вже з вами зустрінемось завтра о 7:30. До зустрічі!